ви дивитесь передачу «Рідна мова». Чомусь от саме цей шкільний епізод пам'ятаю до цього часу. На уроці української мови пишемо диктант. І от однокласник з парти напроти повертається до нас і каже, як пишеться «буряк» – з апострофом чи без? І от тоді це його запитання мені видалось таким якимось смішним, ну певна річ, що без апострофа. Втім, я визнаю, що є багато випадків, от які саме стосуються написання з апострофом чи без, коли ми дійсно можемо засумніватися і легко зробити помилки. Але знаєте, що я подумала? Що якби всі вчителі от пояснювали б навіть не те, що правила, от логіку українського правопису, так, як це робить Валентина Філінюк, то от мені здається, що залишитися неграмотним було б просто практично неможливо. Приводом для сьогоднішньої розмови став надпис в одному із закладів громадського харчування, в якому запрошували дітей міста Хмельницького відсвяткувати свій день народження. І все було б добре, якби у слові «відсвяткувати» не допустили працівники цього закладу помилку. Там був написаний апостроф. Отож, сьогодні розберемо ті випадки, коли апостроф варто писати, він там унормований, а в яких словах апострофа не треба. Для початку пригадаємо, що ж таке апостроф. Апостроф – це графічний знак. Загалом слово «графічний», як і слово «графіка», «графити», походить від грецького дієслова «графос», що означає «пишу». Отже, апостроф – це письмовий знак, графічний. І загалом треба пригадати, і для чого письмо взагалі людство вигадало. Адже виникла гостра потреба з часом передавати інформацію у часі і просторі, зберігати її, накопичувати, тримати у спадок для своїх нащадків. Тому письмо було винайдене для того, щоб якомога точніше передавати звукове мовлення, наше усне мовлення. Отож і апостроф служить для того, щоб передавати особливості нашого усного мовлення. А які? Поспостерігаємо за тими словами, в яких ми, сподіваюся, помилок вже не робимо, бо вони нам відомі з дитинства. Це такі слова, як м'яч, м'ясо, п'ять, в'язати тощо. Це класичне правило на вживання апострофа. Після букв Б, П, М, В, Ф перед буквами Я, Ю, Є, Ї ставиться апостроф, коли ці літери Б, П, М, В, Ф позначають твердий приголосний. От на цьому ми сьогодні зробимо наголос – твердий приголосний. Поспостерігаємо, як же ми вимовляємо ці слова – м'ясо чи м'ясо, п'ять чи п'ять, в'язати чи в'язати. Звичайно, кожен, хто володіє українською мовою, любить її, шанує, вимовить правильно – м'ясо, в'язати, п'ять, м'яч тощо. Отже, у цих словах ми зустрічаємо тверді приголосні звуки – «м» – м'ясо, «в» – в'язати, «б» – б'ються, «п» – п'ю. А якщо вимовляти ці звуки напівм'яко – «м'ясо», «п'ять», то це вже звучить не українською мовою. Отож, апостроф вживаємо тоді, коли ми на письмі хочемо передати твердість приголосного звука. Оце основний наш критерій, на який ми повинні орієнтуватися. А тепер повернемося до нашого слова «свято» і пригадаємо, як же ми це слово вимовляємо. «Свято» чи «свято»? Звичайно, кожен скаже «свято» і ніякого «свята» ніхто ніколи не вимовляє. Тому, якщо ми вимовляємо звук «в» напівм'яко «свято», тому апострофа там не треба, бо немає твердого приголосного звука. Отож, пильнуємо за вимовою. На жаль, свято – це не єдине слово, де можна допустити помилку. І можна побачити такі надписи – різдв'яний вечір, морокв'яний сік, цвяхи у нас продають. Але знову ж спостерігаємо за вимовою цих слів. Цвях – м'яко, морокв'яний –
м'яко вимовляємо, отже апострофа не треба. Різдвяний м'яко вимовляємо. І саме це, такі особливості вимови треба відображати і на письмі. Є м'який звук чи напівм'який, значить апострофа не пишемо. Але той, хто спостережливий, хто любить якісь відшукувати секрети в українській мові, скаже: добре, от у нас є слова свято, цвях, різдвяний, де збігаються два приголосних – сів свято, ців цвях. А що робити зі словом черв'як, де теж збігаються два приголосних – рв, але там апостроф пишеться, так стверджує словник, так стверджує український правопис. Дуже правильне питання. Знову ж, давайте спостерігати за вимовою слів. Що спільного ви помітите у словах «черв'як», «арф'яр», «сурм'яний», «торф'яний», «верб'я»? Мабуть, ви помітили, що у цих словах, коли в нас збігаються два приголосних звуки, перший з них завжди «р» – «черв'як», «верб'я», «арф'яр», «торф'яний». Отож, якщо у нас при збігу приголосних перший з них «р», апостроф в українській мові ставиться. Поясню, чому. В українській мові звук «р» завжди тяжіє до того, щоб в якомога більшій кількості випадків писатися і вимовлятися твердо «р». І от оцю свою твердість він і передає сусідньому звуку. Тому «черв'як» – два звуки «рв» будуть твердими. «Верб'я» – «риби» буде твердо вимовлятися, і на письмі, відповідно, буде апостроф. А от у слові «свято» цвях першого звука «р» там немає, тому апостроф не ставиться і вимовляємо м'яко. Таку ж відсутність апострофа можемо поспостерігати в словах «тьмяний», «медвяний», «горохвяний», «мавпячий» тощо. Отож, коли ми будемо з вами думати, чи є апостроф у слові, чи немає, згадаємо класичне правило «губні» БПВМФ, далі, коли після них йде «я, ю, її», апостроф ставиться. Коли в нас є збіг приголосних, якщо перший з двох приголосних «р», апостроф ставимо. Коли цього звука «р» немає, апострофа на письмі теж немає. Коли ми вже заговорили про звук «р», то в українській мові, крім оцих випадків на збіг приголосних, є ще низка слів, де біля звука «р» на письмі ми будемо, коли літерами запишемо це слово, будемо ставити апостроф, а інколи ні. Знову ж, запропоную вам поспостерігати за вимовою цих слів. Візьмемо такі пари. Бур'ян і буряк. Моряк і помор'я. Якщо ви уважно прислухаєтеся до того, як я чи ви вимовляєте це слово, то ви зрозумієте, що у слові «бур'ян» звук «р» звучить твердо, значить апостроф там на письмі буде. Як у словах «бур'ян», «подвір'я», «пір'їна», «матір'ю» тощо. А от у словах, де звук «р» звучить м'яко, це м'який звук, як у слові «моряк», «буряк», то, відповідно, жодного апострофа на письмі ми так не там не поставимо. Як, наприклад, у інших словах «рясний», «рябко», «рядно», «ряд» і навіть у прізвищі художника Іллі Рєпіна – «Рєпін». Таким чином робимо висновок. Якщо у нас є тверда вимова, твердий приголосний, апостроф на письмі завжди ставиться. Якщо такої твердої вимови немає і звук м'який або напівм'який, ми чуємо його м'яко, тому там на письмі жодного апострофа не буде. І я думаю, що отим працівникам громадського закладу, де харчуються діти, де святкують вони свої дні народження, варто той апостроф забрати. Адже так прикро, що щодня діти бачать, і у них у зоровій пам'яті відкладається образ оцього слова «відсвяткуйте» з апострофом. Адже ми з вами так не говоримо. Отож, апостроф – графічний знак,
який нам допомагає передати на письмі нашу вимову. І хай свято буде святом, а не святом, цвяхи – цвяхами, горохв'яний суп – горохв'яним, черв'як – черв'яком хай залишається, моряк – моряком, буряк – буряком. Пильнуймо, як треба вимовляти ці слова і як їх писати. Чи любите ви цікавинки? Сподіваюся, що любите так само, як і я. Бо хіба от недивовижно буває для себе відкрити, що, наприклад, загальна довжина усіх кровоносних судин в людському організмі в 3 рази перевищує довжину земного екватора. Але от такі цікаві факти ми можемо надибати не лише от в тому, що стосується будови людського організму, будови Всесвіту, але й в тому, що стосується будови і історії нашої мови. Про деякі з таких фактів сьогодні ми вам і розкажемо. Багато цікавого є в нашій мові українській, в нашій культурі, науці, медицині. І ось, наприклад, декілька таких надзвичайно цікавих, як на мій погляд, фактів. Найуживанішою літерою нашого українського алфавіту є літера П. Як стверджують мовознавці, найбільше слів в нашій мові розпочинаються саме з літери П. Ви знаєте, на підтвердження цього є потрясаючий факт, який прозвучав в одній із програм «Рідна мова», у якій журналіст, вчений Богдан Костів продемонстрував, як можна написати оповідання. Уявіть собі, ціле оповідання, у якому всі слова починаються з літери П. Або так само склав вірш, у якому всі слова починалися з літери С. Надзвичайно цікавий факт. І відповідно, найменш уживаною літерою в нашому алфавіті є літера F. Вчені вважають, що всі слова, в яких є літера F, чи то які починаються з літери F, вони іншомовного походження. Це, звісно, так. І, на думку вчених, власне, українські слова, в яких є літера F, це фастів, форкати, фе. Ось ці 3 слова є, власне, українськими, в яких є літера F. Інші всі – слова іншомовного походження. Ну що ж, на цьому у мене все. Ви дивились передачу «Рідна мова». Прощаюсь з вами до наступного тижня. До побачення.